когда мы заступили первый раз на эвакуацию, поезд мы прозвали «Летучий голландец». Все были очень налякані. У нас не было ни графика, ни времени, ни расписаний, ни станций. Я стояла на посадке, и одного разу пролунав дуже потужний вибух. Я озирнулась, а людей стільки, що навіть тікати нікуди. Ми об'явили пасажирам не дихати, не шевелитися. А машинисту, от я не знаю його фамілії, але якщо б ми його знайшли, я б йому в ноги поклонилась би, чесно. От чесної душі поклонилась би. Там зриваються, там падають на перон. Діти маленькі кричали, багато хто свідомість втрачав. Був жах, не день, а жах просто. Він не скінчувався. Це був один безкінечний день. Просто от, зранку до вечора. Столкновення з локомотивом-танком – це була неизбежна смерть. Понімаю це. Примінили екстрене торможення. От теж ранений тепловоз. Встретился с братьями и расистами. Ну ничего, починим, отремонтируем. Вікна темні, все темно. І з якогось одних вагонів просвітляється лице дитини. Саме більше, що мене вразило, йшла настільки пара з вагону, що думаю, що там щось горить. Я не пам'ятаю, скільки тисяч людей з нього вийшло. Хоп, автомат. Що це за город? Я кажу, це не город, це село. Каже, зачем ти мене обманюєш? Каже, у вас тут освещення, асфальт. Когда мы въехали в Краматорск, я реально понимаю, что на перроне стоит, ну, 1008 человек. Единый мист, который сполучает Краматорск с рештой Украины. Под обстрелами ребята, путейщики, восстанавливали мост. Бачили, как над головой летали снаряды. Це взагалі унікальна ситуація, і вся нація об'єдналася для того, щоб все зробити, щоб перемогти. Люди рятували, як могли, тварин, котів, собак, рибку в пакеті. Ну, це наша нація. Мені здається, що в цьому наша й сила. Ми рятуємо все живе. Hi there, this is Prime Minister Justin Trudeau. Nancy Pelosi, Johnson. Hi, it's Boris Johnson here, Prime Minister of the United Kingdom. Slava Ukraini.